Дорогі друзі, мене звати Артем Наруто, і сьогодні ми граємо в цю гру. Я забув, не забув. Блін, я не подивився. Ну, коротше, будемо назвати цю гру «Птічка». Блін, я ж тільки що задав. Ладно, ми попробуємо побити рекорд Юки. Блін, я ж тільки що... Я ж тільки що знав, як ця гра називається, ну, я тільки що забув. Блін, що ж таке? Ого, в нього аж 17. Мені точно не побити. Да. Якщо я наберу 17, це буде для мене свято. Так, а, да, і сьогодні Юка з нами немає, після того, як він грав за мною по сіті Майнкрафт, да, після того він пішов. Так, ой. Так, хорошо. Блін, треба все-таки мовчати, щоб побити рекорд. Отак. Блін, це капець. Складно дуже. Так. Це вже четверта серія на цю гру. Може, зразу за цією грою я буду грати Need for Speed Most Wanted на комп'ютері. Будемо проходити ту ігру теж, боже, так багато ігор почав іграти і... Блін, що це таке? Раз, так. Блін, капец. Так, да, все-таки та серія там, де ми, сама перша серія там, де ми почали іграти з Юки по сіті, іменно по сіті, не він коментує, а по сіті іменно. О, то та серія все-таки не виклалася. Да, це дуже погано, але, якщо чесно, нехорошо це. Та серія не виклалася в Ютуб, бо я дуже довго знімав, вроді би 20 минут, чи 18, не помню точно. Взагалі пам'ять в мене на ігри дуже тупа. Спогано запам'ятаю ігр назвище. Взагалі, що кажу, то деколи забуваю. Отлично. Так, це вже 3 минути і 4 секунди. Хорошо. Блін. Так. Блін. Да, наверно, стопудняково, що я не поб'ю цей рекорд. Він дуже хорошо цю ігру грає. Ну, не аж дуже хорошо, ну, лучше за мене в 100 раз. Блін. Так, блін. Да, наверно, я вже коли буду грати Need for Speed, знову буду нервитися через там деякі проблеми. Блін. Точніше, не нервитися, а злитися. От, блін. Ох. Що це? Якесь послання, я не знаю, що. Вконтакті. Я знав, що треба було два рази нажати. Ну, я нажав один раз, а це котично. Доп. Так. Блін. Ну, я рак. Що це таке? Ну, що це таке? Блін, ну, мене вже задовбало. Раз. Уф.
Блін. Що це таке, йо-моё? Капець. Капець. Ну ж не буду я грати сервер-сер. О, боже мій. Бистріше. Ця птічка хоч лучше за той сервер-сер. Да, птічка. Давай. Капець. Що ж це таке? Я знімаю, ну, так, чуть-чуть планшет не захватує, бо я, типа, там руки нажимаю, типа, щоб моїх рук лишніх цих, ну, типа, лишніх, типа, движень, типа, того щось не було. Чи лишніх проблем не було. Ось так. Там, та-дам, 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 та-дам. Оба. Раз. Два. Так, і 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 бах. Як мені взагалі набрав цей рекорд? Треба було дивитися, а я... А я забув. А, здається, мене тоді покликали. Були, да, задав. Ой. Ні, я прийшов, там був на пару хвилин, ну, мене знову покликали. Так, і так, і так, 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 блін, а майже, майже. Блін, даже одинички не набрав. Капец. А, капец. Класс. Да, отлично, да, отлично. Вот такой. Да. Да. Якщо вам цікаво, як я знімаю на телефоні, що він в мене так чітко стоїть, отлично. То я взяв, скачав трубочку з пластиліна і причепив до телефон до пластиліна і так причепив до стола і так він в мене стоїть рівненько. Так, хорошо. Далп. Це капець. Нудно. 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 Ну, блін. Що це таке? Нудно, нудно. Нудно, це нудно. Далп. Що це таке? Нудно, це нудно. Що ж це таке? Раз, два, три. Доп. Ну я не можу. Як це так? Ту, блін. Раз, два, три. Раз, два, три. Отлично. Отлично. Ну і рак. Що ж це таке? Блін, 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 блін. Як так? Я тепер роблю все таке. Ну що ж це таке? Що це таке? Блін. Я навіть цю першу перетинку не можу пройти, не можу. Да. Да. Да, отлично.
Да, Шарос отлично. Да вообще прикольно. Я зараз не знаю, що я зроблю зараз. То я не знаю. Ладно, всім спасибо за просмотр. З вами був Артем. Сподобалось, лайк, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Всім пока-пока-пока.